Черкаський зоопарк запрошує на унікальну виставку земноводних. Такою колекцією, говорить його директор, нині не може похизуватися жоден звіринець України. Діло в тому, що ми намагаємося немножко привлечь внимание і наших посетителей, и гостей, которые приезжают в зоопарк, к тем животным, которые зачастую не удосуживают внимания со стороны наших гостей, потому что прежде всего обращают внимание на очень крупных животных, там интересные слоны, жирафы. Серед двох десятків різновидів амфібій можна побачити і зовсім мініатюрних, і одних із найбільших у світі жаб. Є тут кілька видів квакш, жаби-дереволази, тритони та саламандри. Але і це ще не межа. Ми плануємо збільшити як мінімум на 5-7 видів цю колекцію, яка у нас на сьогоднішній день є. Зараз ми очікуємо, повинні приїхати к нам лягушки-помідори, це лягушки з Мадагаскара. Вони чому таке отримали названня, тому що вони ярко-красного цвіту. Більшість з мешканців цих акваріумів у природі отруйні, але працівники зоопарку без жодних пересторог лізуть у акваріум голими руками. В наших лабораторних умовах вони втрачають свої оці такі властивості через те, що не харчуються тими тваринами, якими харчуються в природі. Раціон місцевих мешканців складають різноманітні безхребетні, а такі велетні, як жаба-ага, полюбляють великих тараганів та навіть невеличких гризунів. Овсянка, сэр. Простите, Берімор, а нет ли чего-нибудь другого? Ну, я не знаю, котлети, м'ясо. Це вже четверта виставка у павільйоні змінних експозицій, які збудували у квітні. Пропрацює вона до травня наступного року. Марія Гаврилян, Віктор Наточий, Вікка, новини.